Хочеться привітати всіх діток з цим прекрасним святом. Сьогодні день захисту дітей. І хоча ми маємо сумні новини, але все одно ми докладаємо максимальних зусиль до того, щоб зробити так, щоб дітки не відчули на собі ці всі жахіття війни. А особливо для тих діток, які приїхали до нас з інших областей, регіонів, де йдуть активні бойові дії. Звісно, ми не можемо на сьогоднішній день зробити повноцінного концерту, повноцінного культурно-масового заходу, але ж все одно ми організували і музичний супровід для того, щоб створити святковий настрій. І по максимуму запросили підприємців з різноманітними атракціонами. Працюють також паркові атракціони, різні локації, ігрові, спортивні. Сьогодні ми маємо дуже-дуже багато діток у парку, просто неймовірну кількість. Це не може не радувати, так як вже всі абсолютно люди дуже скучили за святами. І ми дуже раді, що сьогодні ми бачимо таке масове відвідування нашого парку. Сьогодні на протязі дня, окрім того, що ви можете порозважатися на різних локаціях, у нас буде проведена анімаційна ігрова програма для діток від Хеппіленду. Буде роздано морозиво від торгової марки «Хладик», це наші спонсори. І весь день ми вас чекаємо, будь ласка, приходьте. І надіємося, що все літо буде так само тепло, сонячно і все ж таки мирно. Сонячний день, і саме в цей день наша країна відзначає день свято дитинства. Цього року воно теж прийшло до нас, незважаючи на те, що в країні йде війна, у нас дуже складні і сумні часи. В цьому році, на жаль, не було традиційного нашого відкриття, урочистого відкриття міського парку культури та відпочинку весняно-літнього сезону. Але 1 червня ми все ж таки вирішили зробити хоч невеличке, але свято. Свято для наших діток, тому що вони на це заслуговують, тому що діти повинні бути щасливими і життєрадісними. У нас в парку працюють атракціони. Їх так чималенько в цьому році. І до цього долучилися така організація «Хеппіленд», які працюють з дітками. У них є лялькові ростові ляльки. І сьогодні вони також доєдналися до нас, вони проводять майстер-класи для діток. Людей дуже багато, тому що діти засумували, і тим більше, що нарешті ми маємо гарну погоду після зими, після весни. Сьогодні справжній літній день. Тому бажаємо всім добре відпочити. Бажаємо, звичайно, щоб пошвидше закінчилася війна і над нашим
небом вже було яскраве сонечко і голубе небо, і наші дітки були щасливі, жили в мирному місті.